зараз вже пішов. Мало на кермо! Я так зрозумів, ми недавно пішли сюди, я так зрозумів, читаю. Ми хочемо послухати байку. Ми хочемо послухати байку. Бачу, пише байка, але починати треба з байки. Ну, а я про те і говорю. Якщо починати, то починати з байки. Ну, що будемо таке даремно про що зробити? Щоб була бесіда, треба про байку розказати. Та не пити, я маю увазі байку розказати. Треба байку, можна анекдоти якось розказати, з того почнемо. Дівушку не відпустимо. Чого не відпустимо? Вона хоче. Хлопець під другим шоком так, таки мати. Чема на заступили його. Під двома зразу. Та ми не хочемо звідси її відпускати. Не хочете, я скажу по-друге. Вона і звідси нікуди далі не піде, вона завтра знову вернеться сюди. Я знаю, завтра. Так, що, але завтра. А навіть не завтра, навіть можемо сьогодні. Я знаю, так що, я думаю, що вона дарема. Я так думаю, Василю, що вона дарема не розуміє. То можете її лишати. Добре, говорю. Я бачу, хліб є, файно. Зіль є файно, але хоча б якусь свічку перепробуємо, вже взяли до різного кусок хліба. Кусок хліба, так? Пасок. Так, кусок. Вона, ще один наливайку, запити. Кисне файне. Це хто хоче пробувати? А ну, старо, пробуєш? Олег, береш це собі лебеді, та й буде тобі. Він не знає, за що давати горілку, чи що ви хочете? Як? За молоду? За дівку. А ви я не знаю, ви за кого. Може, який подарок хочете, чи що ви хочете? Ой, хлопці, розкажу таку теж байку. Ну. Ви собі навіть не уявляєте, щоб оце виготовити, який великий процес. Це люди мають на полі працювати, в першу чергу зорати, посіяти, зібрати, щоб вийшла пшенична. Ага. А ще й великий мусить бути завод стояти, щоб запустити, щоб от хоча б одну пляшку. Яка то праця? Так що я думаю, що ми не даремно вставимо одну пляшку, то дуже тяжка праця. Так що можна, я ставлю на середину. Я ставлю по своєму. Посередині. Але ми поставили теж, то ми теж і цукор, я так зрозумів. Я ставлю на кожен кут і ви на кожен кут. І дріжджі. Правильно? І дріжджі. Правильно? Ні, ну хлопці, ви що зговоріть? Ні, ми таке враження, я прийшов багато говорити. Коби я на вашому місці, повірте мені, вже би тут стояло багато. На кожний куток. А можна інакші тарі, ми зараз поставимо.